15 років на ринку ювелірних виробів. Магазин «Діамант», як жоден інший, сьогодні може похизуватися перед покупцями асортиментом прикрас власного виробництва. Каблучки, сережки, ланцюжки, підвіски, кольє із золота та срібла – це все можна побачити, приміряти і, звісно, придбати. Чим, власне, хмельничани і займаються. Як виявляється, поціновувачів ювелірного мистецтва серед містян не бракує. Купують її вироби зі срібла, вироби із золота. У нас є ювелірні вироби із натуральним, напівдорогоцінним камінням, з діамантами. Тобто в нашому магазині можна знайти те, що людям подобається для будь-якого покупця. Придбати виріб, який подобається у магазині, і справді зможе кожен. Адже ціни, що на золото, що на срібло, у діаманті досить приємні. Срібло приблизно від 50 гривень за грам, а золото від 950. Так як ми є виробниками, то ми можемо виготовлювати вироби на замовлення. Відповідно, ціни до, та як такої, немає у нас. Усе залежить від вашого бажання та гаманця. Ювеліри, котрі працюють у діаманті, зроблять будь-яку вашу фантазію реальністю. Це, якщо серед розмаїтих вітрин із виробами помітьте виключно вітчизняного виробника, ви не знайдете для себе те, чого душа бажає, що навряд чи, адже чого тільки у діаманті немає. Ювелірні прикраси – це не лише персні і сережки, ланцюжки та кольє. Це також і картини відомих художників України, а також картини із бурштину, які широко представлені у нашому магазині «Діамант». Простіше кажучи, заходьте, дивіться і купуйте. Незабаром День Святого Валентина. А якщо зважите на те, що кращі друзі дівчат – діаманти, ласкаво просимо за подарунками. Оксана Чушкіна, Олександр Галян. Новини, телеканал «Ті8+.»